До нашого часу збереглося тільки всього дві башти. Але насправді, за дослідженнями Тетяни Каждан, раніше було 24 навіть башти. В 59-му році їх було 4. Краєзнавиця Ганна Савич показує палац Рум'янцева-Задунайського у Вишеньках. Йому понад 230 років. До цього часу збереглася лише частина споруди. Про те, яким був палац Рум'янцева, нам відомо з картини художника Олександра Каверіна. Він розташовувався набагато більше і спускався до самої Десни. Там були східці спеціальні. Наразі палац стоїть пусткою. Ось ці міста, от бачите, от весь фронтон, от та права башня, от ця частина замка, от там, де появились щелі, в перекриттях поступає вода, прогнивають балки і дуже сильно всипається штукатурка. Палац пустує з тих пір, як закрили тут дитячий табір. Косметичний ремонт востаннє робили у 2010-2012 роках. Тоді підремонтували дах, частково поштукатурили та побілили фасади. Ключі від палацу досі зберігає керівник Сузір'я. Всередину без нього не потрапити. Дитячий лагер своїми силами підтримував це все в цьому стані. Білилась, мазалась, вот, для того, щоб хранився дух і зберечь вот эту історію до дні сьогоднішніх. Ця ліпнина на стінах бачила ще графів та імператрицю Катерину ІІ. На першому поверсі знаходилися великий центральний зал, де обідала імператриця з гостями, її спальня, обирання, а також 28 покоїв, а на другому – 32 покої. А зараз на першому поверсі всього 11 кімнат. Збереглась і спальня Катерини ІІ. Вона була поряд з банкетною залою. Ймовірно, ми знаходимося в спальні імператриці Катерини ІІ. В цій кімнаті знаходилася вбиральня імператриці. Ми бачимо тут три великі ніші. Напевно, тут знаходилися якісь столики спеціальні, так, для того, щоб підготуватися цариці до обіду, до виходу прийому гостей. Зараз тут склад меблів з дитячої їдальні літнього табору. Від часів Радянського Союзу палац мав кілька господарів. В совєтське час до дитячого лагеря в цьому дворці знаходився дом престарілих. От. І от в цих кімнатах, які ми бачимо, тут жили старики. Були проведені повністю комунікації, були зроблені каналізації, долбили стіни, було зроблено отоплення. От. І багато моменти, які ми бачимо десь ще Трещина теж свого роду є ехом всього того, що проводились ті ремонтні роботи. При проведенні комунікацій робили дірки в стінах, в ліпнині і в підземних приміщеннях. Ось такі були підвали, от своди, от це знаходились душники тут. Це були винні погреба. В 60-ті роки це були вже елементи каналізації. Наразі палац Рум'янцева-Задунайського має статус пам'ятки національного значення і перебуває на балансі Міністерства культури. У міжнародній практиці є приклади, коли законодавством передбачено відновлення і збереження таких пам'яток за рахунок приватного бізнесу, каже Анна Романова. Наприклад, у Франції, у Чехії можна придбати палац середньовічний за 1 євро. Це за умови, якщо інвестор гарантує реставрацію і за умови, що він гарантує автентичний вигляд цього замку. Що потрібно інвестору? Інвестору потрібно просто, наприклад, 50% відкритий музей, це йому приносить, а нарешті відкрити готель, ресторан, і на цьому він заробляє гроші. У нас такої можливості в інвесторів немає. За словами Анни Романової, не лише Україна, але й інші європейські держави ніколи не знайдуть таких коштів для повної реставрації усіх пам'яток. Тому, звичайно, доки ми не перейдемо на систему європейську, на жаль, ці пам'ятки будуть далі руйнуватися. Експертка з туризму каже, вихід є. Якщо залучати на реставрацію гроші, зароблені на туристах. Однак для цього потрібно, щоб самі управлінці державних установ, які опікуються пам'ятками, були зацікавлені в потоках туристів. А ще навчити громаду робити бізнес на красі навколо них. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.